начебто налагоджується, але все одно ще проголодна. У нас на роботі проголодна. І в закладі, де я навчаюсь, це снорить моя Фріда, не звертаю уваги, також проголодна. І хочеться отак от взяти маринадочка, руцями його обіймати і зігріти, погріти рученьки. Я не знала, хто він такий. І як на мене, ну для мене такий чоловік не є. Ну, не є привабливим. Для мене такий привабливий. Що ми маємо тут? О! Thank you.
моду більш-менш насипельну. Бачу насипельну. Взагалі мода то є не скільки про насипельність. Ну, якщо ми беремо там покази моди, це не скільки про те, щоб носити, а скільки просто милуватися, як те іскусство. Це добре, це насипельно. Це виглядає красиво. Я вважаю, що це такий одяг, це красиво. Насипельно. Мені здається, що це хлопці, вони французи. Я не знаю, ти не хочеш читати, перегортати журнали, щоб прочитати ім'я моделі. Хлопці моделі. Але мені здається, що це полінезія на якісь французькі коріння. Сланці чи сандалі на шкарпетки і чомусь бачать в цьому щось погане. А я вам скажу, що азіати всі так носять. Всі азіатські чоловіки. І влітку, і взимку. І Сара, будь ласочка, не треба тут мені гульбу влаштовувати. Іди, будь ласка, в інший куточок. Ти заважаєш матусь. Сара. Так от, здебільшого всі і завжди азіати чоловіки носять шкарпетки на сандалі, на в'єтнамки, під в'єтнамки, під сандалі, під шльопанці. І це нормально, в Азії це нормально. Якщо ми повернемося до моди давніх часів, пригадайте самураїв, пригадайте всі ті історичні фільми або мультфільми, і завжди ви можете побачити, що чоловіки в Азії, та й жінки також, носили шкарпетки саме під сандалі, під в'єтнамки, під сланці. І нічого в цьому поганого немає і не було. Так само я не бачу нічого такого дивного, коли людина навіть влітку, і нехай це буде чоловік, буде носити шкарпетки під сандалі. Це не є погано і це не є про безсмак. Чомусь це висміховують, але, я думаю, посміхаються над цим саме ті люди, які ніколи не відвідували країни Японії, Кореї, В'єтнаму,
то що інших країн Азії ніколи там не були і не бачили, як нейтів, коли люди одягають взуття. І, до речі, не тільки чоловіки, а жінки також так роблять. Можна зустріти жінку, яка буде в туфлях з високими підборами, і будуть так от шкарпеточки. Шкарпетки і навіть похір, які ті будуть шкарпетки. Це не обов'язково однотонні або якісь капронові. Це можуть бути там з Мікі Маусами і з Дональд Даком, і з мумітролями. Під надягнені шкарпетки, а під взуття на високих підборах, і то є нормально. Так само є знайома дівчинка в мене, до речі, не одна, ну, з Європи, вона француженка, і вона також взуття носить під шкарпеточки. І шкарпетки, насправді, тут ми бачимо, що на цій фотографії шкарпетки досить, хоча трошечки світліше, вони більше до рожевого, а не до лаванди, тут сірий такий колір. Дуже гарне поєднання, я вважаю. І вона носить шкарпетки ось отак от по кісточку, і вони з сердечками, сині шкарпетки з рожевими сердечками, серденьками, і коричневі отакого плана туфельки. Отак. Нашточки. Отак. Тому чомусь у нас так, ну, звикли все висміювати, хто як одягається, висміювати, роздивлятися. А насправді треба задуматися про те, що якщо людині зручно, це класно. Якщо людині зручно, то хай вона так і носить. Дивись за тим, як одягаєшся ти. Якщо ти будеш зайнятий своєю справою щодо свого стилю, щодо свого гардеробу і одягу, у тебе не буде навіть бажання засуджувати чи обсирати іншу людину, яка на твій погляд одягається якось не так. Це, я вважаю, що це дуже гарні, до речі, костюми. Дуже красиві, і вони насилені. Вони дуже дорого виглядають, і все тут умісно. Це дійсно крута мода, як на мою думку. І це, ну дивіться, одне краще за іншого. Це шкіряні шорти. Я просто гостори, це шкіряні шорти. Диви, як вони класно зроблені. І дійсно, яке дивне і, ну, приємне поєднання. Все круто, все добре. А це, бачиш, це такі чобітки, вони зі шкіри змії. Це наче таке щось про корсара. Щось таке піратське тут є в цьому вбранні. От, і тут дуже красивий костюм і дуже гарне поєднання. І іноді так, буває таке, що без шкарпеток носять взуття. Якщо воно зручне і воно не натирає, то має м'якеньку шкіру, то чому б ні? Хто як хоче, так і, я думаю, ви знаєте, що там сонечко далі йти. Хто як хоче, ну так буде, з пісні слів не викинеш, хто як хоче, так і дроче. І знову снорить моя Фрідочка, хоча поруч, і Сарочка бігає і грається. Так. А, це ж, мабуть, ці дизайнери є. Одні тут сіти, прочитати попереднє, ніж гортати того журнала. Так, ні. Мені ж на початку треба все передивитися, а потім, можливо, я буду читати. Ну, вже на оцій сторінці, на 43-й, цей чоловік мені навіть починає подобатися, тому що він дуже стильно одягнений. І я люблю, коли чоловіки стильно добре одягаються. Слухайте, щось у ньому є. От бачите, на обкладинці я дивилася, і мені наче не про що було. А зараз оце дивлюся, дивіться, який гарний нос, який красивий ніс такий. Мені подобається, коли у чоловіків великий такий орлиний ніс. Щось таке йому пасує сивина. Щось він там обіймає якусь дерев'яху.
Напевно, в молодості він був дуже красивий. Треба дійсно почитати інші підпори. І ось такі носочки на ножки, наче трохи клоунські. Це круто, це дорого багато, дивиться. Дивіться, яке пальто. Пальто, шкіряне пальто. Це просто неймовірно круто. Це просто неймовірно круто. Мені подобається таке поєднання. Повністю чорний. Чорний колір – це він завжди вне конкуренції. Чорний колір – це завжди про… Звісно, чорний має дуже багато відтінків. І є відтінок, який виглядає дорого, є відтінок, який виглядає так собі. Різний колір чорного. Але чорний то завжди про стильне. Якщо ви хочете виглядати завжди добре, гарно і стильно, це про чорне. Але чорний він має таку, знаєте, ну, у нього є щось таке, що коли у тебе весь гардероб чорний і багато такого всього, треба поєднувати відтінки, вміти поєднувати відтінки чорного, щоб у тебе не був такий розграй, що, ну, треба, щоб все виглядало однотонне і монохромне в чорному. Ну, деякі відтінки чорного, вони між собою добре міксуються, а деякі ні. Щоб не було так, що одягнув, наприклад, що я тягнула, да, там верх чорний, низ чорний, і так трапилося, що відтінки різні, і тестуватися, ну, пофіг на, я не зважаю на те, що думають оточуючі, ми ж в першу чергу одягаємося для себе, для свого настрою, для того, щоб задовольнити свої потреби і подобатися насамперед собі. Але може бути таке, що низ буде світліше, або верх буде світліше, щось темніше, і воно як так, подивіться, буде здаватися, наче щось занадто випране, і втратила колір, а щось як нове, а щось як, ну, якось так. Це я хотіла пояснити. Але чорний – це завжди гарно. Це так, прийшла Сарочка нюхати журнала, да, Сарочка, ну що, так, журнал дуже пахне. Я люблю, як пахне поліграфія. І колись давно-давно, коли мені було років 20 до 27 років, мені дуже подобалися журнали «Глянець». І я збирала, купляла завжди, коли кудись летіла чи їхала, завжди купляла собі Вог, якщо був. Особливо такі тості журнальчики, які ж вони класні і добрі були. От, деякі люди вважають, що чорний колір – це щось таке, як ото сказати, ну, наче як про смерть, наче як про таке ото негативне, депресивне. Я вам скажу, що самий депресивний колір насправді то є сірий колір. То є сірий колір. І саме сіра енергія сірого кольору, вона найбільш руйнівна. Вона найбільш руйнівна. Сірі сни які сняться. Це коли забагато сірого. Це наче про ядерну зиму. Це наче про смерть. Це наче про... Ну, от самий поганий, самий такий колір, який здатен дійсно з'їдати всю енергію, як і оточуючих, як і самої людини, яка постійно носить сірий колір. Ну, от, воно таке. Щодо чорного, чорний колір, він має важку енергетику не для самого власника, хто одягається в чорне, а насамперед для оточення. Тому що чорний колір, він наче поглинає весь негатив навколо. Тобто людина, яка одягнена здебільшого в чорне, вона є захищена. Вважається, що білий наче відбиває,
а чорний поглинає. Тому чорні речі, здається, як ото незнайка в сонячному городі, Шпунтик, чи хто там носив постійно чорний одяг, тому що йому здавалося, що чорний одяг, він менше брудниться. А насправді то не є так. Просто на чорному не видно, не так інтенсивно видно, бачно бруд. А насправді чорний колір треба прати набагато частіше, як я вже казала, щоб випрати весь той негатив, всі ті погані посили. Чорний він такий, знаєте, наскільки магічний? Коли ми носимо чорне, якщо ми хочемо, ми можемо і загубитися в толпі, якщо нам це треба, да, загубитися. І в той самий час, такий гарний хлопець, і в той самий час, чи це дівчина? Ні, це хлопець. І в той самий час чорний колір, він, якщо нам треба, він може і привертати до себе увагу. Отак от я тобі скажу. Це класно. Також наранчі. Смотрите, ну красиві такі хлопчики, гарні. Маловидні, маловидні. Ці маловидні хлопчики. Я ще хотіла про моду попалакати трошечки, про азіатську якось інстаграм. Дивилася, ну там завантажувала свій інстаграм, і там мені попадаються іноді клініки пластичної хірургії азіатські. І там, значить, така тема, от наскільки ми все ж таки різні, наскільки ми різні щодо вподобань, що те, що гарно для нас, не гарно для азіатів. Ну, містер, я маю на увазі. Там був, значить, хлопчик, я ще хотіла заскриніти, але не стала, хлопчик, і у нього було таке чоловіче, гарне, виразне, таке оце, наче трапеція, підборіддя і щелепа. Я вважаю, що це дуже красиво і гарно, таке чоловіче. І, але тут і зараз, згідно з сучасною модою в Азії, як ви знаєте, ну, я думаю, не треба пояснювати, хто хоч раз, та кожна людина в житті дивилася японське аніме. І мода така на маленькі трикутні личка, коли роблять щели поменше і підборіття гостріше та вужче, то вузеньке. То хлопця було таке гарне таке підборіття трапециевидне, і йому зробили отак от вузеньку маленьку мордочку. І це вважається дуже красивим. А для мене, я дивилася на те фото і зрозуміла, що просто хлопець втратив свою чоловічу красу, але то є його вибір, то є краса щодо місцевих людей. Звісно, нічого писати і казати я не буду, тому що то є його життя, його справа. Якщо йому так подобається, він вважає себе красивим. Всі оці зірки корейського кей-попу, ну те, що зараз всі підлітки з розуму їдуть по цим акторам, співакам, всі ж вони зроблені за допомогою пластичної хірургії, виглядають, наче не зрозумієш, що це за особа, якою вона стать. Але дівчатка маленька, подобається, це нормально. Мені також, коли я була підлітком, в мене були дещо інші смаки щодо чоловічої вроди. І зараз навіть мені це смішно згадувати. Те, що колись в 12-13 років вважалося красивим, потім мене вже не цікавило, десь в 20-25 років не цікавило. А потім взагалі смаки змінилися, ну і після 25 років в мене все теж, все один ідеал чоловіка, ну, то моє особисте. Після 25 років, то моє особисте і зараз також. Слухайте, я не пойму, то грибок на потолку чи що? Що це таке, грибок? Чи що воно є? Це плеснєва? Плеснєва? Ну, не знаю, не знаю. Мені здається, в такій ванні холодно купатися влітку. Це дуже добре, це гаразд. Це класно влітку. Я б хотіла таку ванну. До речі, про ванну. До речі, про ванну. Зараз сьорбнемо чайку. Горлишки так багато, палако. Зараз сьорбнемо з тобою чайку.
попалося мені на очі в Ютубі відосика. Відосика з дівчинкою-біженкою, яка скаржилась на те, що вона в Європі десь живе, і в Європі дуже важко знайти житло з ванною. Тільки душова кабинка, і воно таке все замале, воно таке тісненьке, а з ванною, щоб знайти, це взагалі трабл, це цілий квест, і то є дуже дорого, і люди, біженці, обурюються, а що це таке, як то жити без ванни, і діточок не вимиєш, і собаку не вимиєш, і самі нормально не вимиєшся. От, і також паралельно, а в тіктокі, це в Ютубі дівчинка скаржилася, а в Ютубі мені попався відосик, як там нахвалюють деякі люди країни Азії, їх розвиток і великі технології. Що я хочу до цього додати, як людина, яка не рік і не 5, і вже давно не 10 років живе в країнах Азії, скажу так, що ванна, отак от як вона виглядає для азіатів в країнах домика, не є популярним. Це про розкош. Розкіш, це дуже дорого, і тут також, навіть якщо житло буде дороге, майже неможливо знайти житло, зняти житло з от ванною, з прилічною ванною. От. Є, воно є, але це буде дуже дорого, і воно не є досить популярним. І здебільшого, взагалі, сама ванна, кімната, там буде, вона буде зміщена, там буде їх туалет, тобто сам унітаз, там раковини може і не бути, і буде отакий просто шланг, і все це буде таке манюсіньке, що коли сідаєш на того унітазу, у тебе будуть колени в двері або в стіну впиратися, і просто такий шланг, що хоч сідай на унітаз, займися. Оце таке популярне. Більш того, в Японії не тільки буває таке, що просто от навіть в коридорі чи там, де кухня, буде така шлангочка, це як душ, це як душове. А здебільшого раз на тиждень люди будуть ходити таку баню, спеціальну баню, ансен. От. І там вже відпарюватися, так само і в Кореї також існують такі бані. От. Тому що ну, якось так повелося, що воно не прийнято. Ванна, ну, вода і комунальні послуги, вони також не дешеві, від які уявіть. Хоча, на мою думку, мені здається, що коли приймаєш душ, витрачаєш набагато більше води, ніж коли ти просто там набрав ванну, поплескався в ній, змив, да, переробився. От. А ще в Японії, ну це насправді, якщо ви думаєте, що це шутки, шуткують люди, коли розповідають, що було і таке, коли вся сім'я могла прийняти, ванна була не така, наче як бочки, такі як бочки, і їх заливали, і там могла вся сім'я митися. То були не шутки, то так воно і було. От. Зараз більшого популярні ці ж, або маленькі такі душові кутики в хаті, просто шлангочка, і ти там миєшся, чи то буде біля кухні, чи то там, де унітаз, чи ходити, ну, в ансен, по-різному називають, тобто в сауни, і там вже паритися, і там вже от, дуже гарно, дуже красиво. Дуже гарно, дуже красиво. Так, звісно, є люди, які досить і тут багаті, да? Але здебільшого люди в країнах Азії, щодо Японії, щодо Кореї, більше до Кореї, живуть дуже скромно і не розкошують. Тобто тут воно не є про розкіш. Те, що показують в серіалах, те, що показують по телебаченню для туристів, то не є те, що насправді в житті красиві губи. Краснеш, то не є те, що насправді, як мені сусідочки, здається, там подивитися. Робити сьогодні хоч, щоб вона виявилася досить цікавим, як на мене. Мені сподобалося його гортати. І це який так намалювано чудове личко. І гарний такий портрет. Мені подобається. Я люблю портрети саме такої стилістиці. Террі.
Терри. Це портрет 2023 року. Всі дочки нишпорі, там щось попрокидалося. От. Починають, мабуть, жерки готувати, жарадушки захотіли. От такий був журнальчик. Далі, це дуже цікавий, чудовий такий журнальчик. Не дивлячись на те, що я його ще не прочитала, просто передивилася картинки. Думаю, що тут знайду для себе декілька статей, які я з задоволенням прочитаю. А сам журнал має назву. Дивіться, які гарні костюми, де? І така прикольна сумка. І хто б мог подумати, що це так. Дуже цікавий дизайн, дуже таке, наче про позитивне, про позитивне. Це був Men's Fashion. Men's Fashion March 2023. Так, я дякую, сонечко, що ти подивилася, погортала зі мною цього журналу, погортав, сонечко. Дякую, дякую, дякую. Мені дуже приємно, що ти заходиш до мене в гості, дивишся мої відосики. Зі мною проводиш час, п'єш каву або чай. От, хочу побажати тобі гарного настрою і, звісно, до зустрічі в наступному відосику. Цьомаю тебе, моє сонечко, цьомаю тебе, моя класна подружка, обіймаю тебе, мій друженька. До зустрічі в наступному відосику. А спонсорами додаткових АСМР-шумів за кадром були мої цуцики Сарочка та Фріда.